У файному ранку. Новини в студії Світлана Шумна. За добу в Тернополі народилося 14 діток. В Тернопільському перинатальному центрі, що на БАМі, народилося 5 немовлят. З них один хлопчик і 4 дівчинки. Про це нам повідомила медсестра приймального відділення Галина Наконечна. А в перинатальному центрі мати і дитина, що в центрі міста, народилося 9 малюків. З них 4 хлопчики і 5 дівчаток. Про це нам повідомила акушер приймального відділення Стружинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. У Тернопільщині лікарі швидкої 394 рази виїжджали на виклики. В Тернополі 146, за ніч 68 разів. 24 людини в обласному центрі госпіталізували. За добу 51 людину. У першій ночі у селі Мишковичі медики надавали допомогу 19-річному хлопцеві, якого побили. У нього струс головного мозку, перелом основи черепа. Його доставили у Тернопільську обласну лікарню. Також на вулиці Живова. О 23-й годині невідомі побили 22-річну вагітну жінку. Вона госпіталізована до Тернопільської комунальної міської лікарні номер 2. Про це повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріуці. Через буревій 11 населених пунктів залишилися без світла. 2 в Бережанському районі, 6 в Борщівському, 1 в Тернопільському районі, 2 в Теребовлі. До обіду енергопостачання у цих населених пунктах відновлять. Також в Борщівському районі через несприятливі погодні умови на дорогу упало 3 дерева. В селі Охримівці з Барського району дерево впало на дах будівлі. Про це повідомив оперативний черговий цивільного захисту Владислав Горішній. Повідомляємо, що в зв'язку з ремонтними роботами не буде електропостачання в окремих будинках Тернополя. А саме з 9 до 12 години за адресою вулиця В'ячеслава Чорновола, 12, 14, 17, вулиця Качали, 2, 4, 7, 9, вулиця Богдана Хмельницького від 17 до 43 будинку, вулиця Родини Барвінських, 16, 18 і вулиця Котляревського. Сьогодні прочани вирушають до Марійського духовного центру «Зерваниця». Зараз біля катедри відбувається реєстрація, а о 8.45 вирушають на прощу. Член організаційного комітету отець Орест Павліцький повідомив, що прибудуть паломники з Польщі, Італії, США, Канади, а також усіх областей України. В прощі візьме участь глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, також голова єпископської конференції Італії кардинал Гольтьєро Басетті та апостольський нунцій в Україні Клаудіо Буджеротті. Відбудеться похід зі свічками від парафіяльної церкви до чудотворного місця, де пройде молебень. Цьогорічна проща є унікальною в тому, що вона приурочена річниці 1030-й хрещення Русі України. У нас в цьому році є запрошено дуже багато гостей з Риму, духовенства, які приїдуть, підтвердили свою присутність. Відповідно, буде духовенство представлено і наш єпископат нашої церкви. Перша частина – це є піша хода, яка виходить до Зерваниці з Тернополя у п'ятницю. 13-го числа ми виходимо від Катедрального собору. Проща триває 2 дні. Фактично ділимо для того, щоб було людям зручно йти. Піша хода – це жертва, яку люди приносять в наміренні за мир в Україні, за спокій в родинах і за свої особисті намірення. Відповідно, піша хода буде важливою для нас в тому, що ми в цьому році в кожній групі буде духовна особа, священник, який буде супроводжувати тих прочан, які будуть йти в групі. Важливою програмою для нас, як для молоді, для представників молодіжної комісії, є 3 етапи програми зустрічі. Перше – це є зустріч нашого глави і церкви, патріарха Шевчука Святослава з молоддю о 16-й годині у суботу. В цьому році також ми розпочинаємо так звані зарваницькі зустрічі. Це молодіжна комісія нашої архієпархії у співпраці з Зарваницькою ініціативою, громадською організацією, проводить відкритий університет, де будемо брати до уваги проблематики сучасної молоді. Відповідно, в цьому році ми починаємо з проблеми міграції молоді. І завершальним є велика мистецька програма, яка буде вночі в першій день в суботу розпочинатися. Це концерт буде в цьому році за участі всіх представників семінарій нашої церкви. Зазначу,
Хода зупинятиметься на перепочинок у Мишковичах і Микуленцях першого дня, другого – Тютькові і Золотниках. Прочанам, вантаж яких перевозитимуть окремо, видадуть ідентифікаційні браслети. І від сьогодні до 15 липня під час загальнонаціональної прощі до Зарваниці правоохоронні органи Тернопільщини працюватимуть в посиленому режимі. Поліціянти супроводжуватимуть пішу ходу з Тернополя далі у Марійському духовному центрі. Правопорядок забезпечуватимуть 200 працівників Нацполіції та патрульних, а також 20 військовослужбовців Національної гвардії. 13 числа будуть виходити, колона буде формуватися. Від катедри, як завжди, супровід колони буде забезпечений. З усіх районних центрів наших працівники поліції також по можливості, там, де будуть організовані групи громадян, виходить, будуть забезпечувати їх безпеку під час пересування автошляхами. Бо, як правило, люди пересуваються автошляхами області. Значить, до забезпечення публічного порядку задіяні у нас практично, як ти казав, всі служби, це і оперативні, слідчі підрозділи, експертні підрозділи, вибухотехнічний, кінологічний. Крім того, в резерві і безпосередньо в місці проведення прощі нестимуть служби поліцейських підрозділів особливого призначення. Поліція Тернопільщини, як патрульна поліція управління, так і поліцейські ГУНП, готові до забезпечення публічної безпеки, забезпечать її. Крім того, ми залучаємо ще військових службовців Національної гвардії, які також мають служби з забезпечення публічної безпеки. У Тернопільському обласному художньому музеї експонують виставку «Родини ткачиків. 45 років разом». На ній представлено 35 художніх полотен народного художника України Богдана Ткачика, його дружини Ганни та доньки Соломії. На репрезентації виставки побувала Любов Гадомська. Виставку родинних робіт Богдан Ткачик назвав «45 років разом». 45 років саме в цей день на Петра і Павла ми з своєю дружиною побралися. Відтоді в нас виросла така велика родина. Троє дочок, восьмеро внуків. Серед них є внуки, які сьогодні народилися. Внук Павло, йому сьогодні 12 років. Моїй мамі могло бути 91 рік, її давно вже немає, вона в кращих світах, але вона ще й до того павліна, і вона цей день народилася. Дружина Богдана Ткачика Ганна малювати почала завдяки батькові. Я ходила 8-8 клас, тато купив мені папір великий, наклеїв його таким розчином, якимось клеєм, купив якісь пезлі, відкрив скриню. Прибив мені до того віка той папір, привіз олійні фарби, пензель, дав образок і каже, малюй. Художній доробок Богдана, Ганни та Соломії Ткачиків налічує майже 2500 полотен. Щоб наша виставка починається зі створення світу і кінчається трипільською культурою, бо після трипільської культури вищої культури в нас не було. Серед тих, хто прийшов на виставку картин ткачиків, письменник Богдан Мельничук. Але вони настільки творчі, настільки яскраві індивідуальності, що як ми судимо з цієї виставки, з їхніх робіт, вони абсолютно різні і цим цікаві, незважаючи на те, що вони поруч живуть, спілкуються, взаємозбагачуються, але разом з тим кожен залишається великою особистістю. Митець Теребовлі, заслужений художник України Микола Шевчук, розповідає, Богдан Ткачик є його наставником з 1994 року. Зараз розглядає полотно, яке називається «Колесо української історії». Мені якось на душі щемить, що саме на тій роботі в «Колесі історії» він зобразив і мене, тому що ми разом пережили на Майдані великі потрясіння в той період. І тоді, коли під стелою незалежності побили вночі дітей, безпідставно, безпричинно,
саме після того ми вже і були там з своїми протестами, своєю позицією. І на тій роботі якраз він зобразив нас обох. Зима, холод і ми обоє. Всі події, які би не відбувалися в Україні, значущіше. І помаранчева революція, і революція гідності завжди з Ткачуком були в числі перших. Виставка картин родини Ткачуків експонуватиметься в художньому музеї до кінця цього місяця. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. У селі Базаринці з Бариського району в неділю відкриють дитячий майданчик. На його облаштування витратили майже 230 тисяч гривень, з них 147 бюджетних і 80 тисяч спонсорських. У Базаринцях нема дитячого садочка, а дітей у селі майже 60. Тому сім'ї з малими дітьми потребували облаштування такого місця дитячого дозвілля. Майданчик змонтували за півтора місяця. Про це нам розповів базаринецький сільський голова Ігор Воркун. Там є качельки, є карусельки, є гірки. А саме ексклюзив – це є паровозик, де дітки дуже ним тішаться, радуються. Зараз ми поставили стойки під волейбольну площадку. Надалі планується діляночка під облаштування тренажерів. І планується футбольне поле з трибунами. Ще їх немає на нинішній день, але все в наших планах і все в наших силах. Громада організувалася, громада допомагає, спонсори допомагають. Саме основне, орган самоорганізації населення йшов в дію в селі Базарин. І ще одна мистецька новина. До Міжнародного дня фотографа арт-галерея «Бункермус» у Тернополі організувала фотоквест. І згідно з його умовами, фотографи-учасники мали 2,5 години, щоб зробити по одній світлині з трьох тем. Участь у конкурсі взяли 12 тернополян. На початку квесту учасникам пояснюють правила. Фотографи вибирають три папірці з темами, на які мають зробити по одній світлині. Ідея снапшоту не нова. Це в світі такий практикується вид фотокросу. Це змагання, в якому фотографи мають зняти за певний обмежений час знімки на конкретну тему чи в конкретному місці. Тобто поєднати швидкість і креативність. І, звісно, свою майстерність. В Тернополі така річ проводилась дуже давно. Я пам'ятаю, брала цю участь. То тут були багато абстрактних тем. Ми можемо навіть подивитися, які там ще залишились. Варіанти. Ніжність. Потойбіччя, різні теми. Ви бачили, що витягнули їх випадковим чином, те, що попалось, те попалось. Так, подих, секрет і бункермус. Обравши теми, учасники йдуть фотографувати. Перший раз беру участь у такому фотоконкурсі і насправді я початківець, але я хочу розвинути свій навик, тому я вирішила, що це для мене буде викликом. Чого ми тут бігаємо з фотоапаратами, як на нормальній дощі? Перше беру в таких подіях участь. Дуже класно, дуже цікаво. Є декілька ідей щодо кадрів. Тому мені потрібно, я не закликаю нікого курити, не думайте. Я сам не палю і всіх закликаю не курити, але хтось мусить закурити. Тема подих, тема, що там у нас було, бункермус і тема секрет. Тому потрібно, щоб хтось закурив. А що ти нам щось скажеш? Якби не падав дощ, то типу, можна було б гуляти по місту і вловити ці моменти, ну, без проблем. А в темному приміщенні, ну, це справді важкувато і не хочеться фотик потім викинути від дощу. Тому світ, будь ласка, допоможи, щоб дощ перестав падати. Протягом 2,5 годин учасники фотоквесту бігають містом і фотографують на вибрані теми. Зараз ми бачимо, як вони під дощем роблять фотографії. Бункермус я вирішила сфотографувати у такому світлі, щоб було видно, що це все-таки вечірній заклад, тому я сфотографувала ось такі ліхтарик, можна сказати. А секрет, то я попросила у двох людей, щоб вони мені попозували, я їх взагалі не знаю. І у мене вийшло ось таке фото. Це у мене тема секрет. Для теми подих у мене має прийти моя подруга,
І у мене вже є ідея, як це має бути. І надіюся, що після цього я вже зможу піти в коніку і роздрукувати ці фотографії. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. І на завершення випуску про погоду на сьогоднішній день розкаже телефоном синоптик Тернопільського гідрометеоцентру Оксана Софінська. 13 липня очікуються короткочасні дощі, грози, вдень подекуди град. Вітер західний вночі 5-10 метрів за секунду, вдень поривчастий 9-14 метрів за секунду. Температурні показники нічні коливатимуться від 11 до 16 градусів тепла, вдень 21-26 градусів вище нуля. Такими були події доби, ранку. У мене все. Я з вами, друзі, прощаюся.